Служба безпеки України проводить контррозвідувальні, тобто безпекові заходи на території Печерського району столиці, зокрема у межах урядового кварталу та на прилеглих територіях. Заходи відбуваються у взаємодії СБУ з Управлінням державної охорони України, Національною поліцією та Військовою службою правопорядку у Збройних силах України. Мета – це перевірка посилення контрдиверсійного захисту важливих державних об'єктів, а також підвищення безпеки осіб, щодо яких здійснюється державна охорона. Це особливо важливо в умовах збройної агресії РФ, яка намагається дестабілізувати ситуацію в Україні будь-яким способом. За безпосередньої участі представників Управління державної охорони, силовики проводять огляд територій та окремих приміщень, зокрема помешкань, офісів, місць загального користування багатоквартирних житлових будинків, закладів сфери громадського обслуговування тощо. Крім того, здійснюють перевірку громадян, які перебувають на території урядового кварталу. Безпекові заходи відбуватимуться з урахуванням правового режиму воєнного стану. Під час їх проведення можливі обмеження проходу та проїзду вулицями столиці, перевірка документів громадян, а також огляд автомобілів. СБУ просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати із собою документи, що посвідчують особу, а також дотримуватися режиму комендантської години. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу законності, конституційної недоторканності прав і свобод громадян.